Сьогодні день народження мого коханого. 19 років ми захворим разом. Я завжди знала, що поряд зі мною люблячий батько і чоловік, громадянин та людина з великої літери. Коли 24 лютого в Україну прийшла біда, ти як ніхто інший підтримав мене, наших близьких та багатьох українців, які опинилися у скрутному становищі через війну. Захур, ти пакистанець з українською душею та серцем. І я бажаю тобі невичерпної енергії, молодості, терпіння і більше можливості відпочивати та відновлювати сили. Нехай Бог тебе береже, так як від тебе залежить життя мільйонів людей не тільки України, а й Пакистані і Європі. Коханий, ми дуже любимо тебе. З днем народження!